Ігор, можеш починати презентацію. Так, звісно. Так, бачите мою презентацію? Ще ні. в PowerPoint? Ще ні. Трансляцію призупинено. Ти звернувся. Так. О, Все видно. видно. А якщо так, Ми бачимо зараз Discord. Discord. зрозумів. Так, Спробуй екран. Просто транслювати і все. тепер має бути все гаразд. Плюс. Плюс. Супер. Ну що ж, мабуть, розпочну з самого початку, з ідеї. Зразу після оголошення теми на стрімі у нас був дзвінок. Всі ми добре розуміли, що тему потрібно вибрати буквально вже, тому що часу насправді, якщо робити скидку на необхідність поєднувати основну роботу з розробкою, з перебоями в постачанні електроенергії, часу зовсім. Ми зразу відкинули ідею про коріння якихось дерев. Мені чомусь здавалося, що настільки очевидна реалізація цієї теми призведе до того, що буде декілька однакових ігор про дерева, які кудись ростуть і щось оминають. Тому ми зразу це відкинули і дійшли аж до голови людини, аж до мозку. Насправді, візуальною складовою самої гри я задоволений на всі 100%. Це те, що ми встигли. Ми троє розробляли цю гру. Я відповідав за геймплей, за програмування геймплею. Андрій відповідав за 3D-моделі і Роман відповідав за UI. Ну, насправді, UI не той, що класичний, до якого звикли гравці, а той, що на екранах, але все ж таки. Питання, напевно, яке в багатьох виникло через складнощі роздивитися, що ж там написано на блокноті. Ну, якщо коротко, то там трішки жартів і невеличка відсилка до нашої забавки, над якою ми зараз активно працюємо. Я говорю про гору, про підніжжя гори. Той, хто повертав екран направо і спробував роздивитися, що ж там поскладено на столі, могли бачити таку цікаву чашку. ІФ означало Івано-Франківськ, це місто, звідки ми. І сам геймплей. Я бачив, ми всі бачили, я маю на увазі нашу команду, огляд невеличкий від ігроварів нашої забавки. І там, до речі, влучно підмітили, що він дещо одноманітний і не вистачає чіткої цілі в самому геймплеї. Вони якраз попали в яблучко, це планувалося, але через часові обмеження це не вдалося зробити. Ось так мало виглядати гра. Тобто, на відміну від того, як воно реалізовано в версії, яка попала на конкурс, коли зараження йшло з самих зовнішніх шарів аж до центру, мали бути такі вогнища хвороби, в які треба було декілька разів попасти, щоб їх вилікувати, і з яких постійно розходилися усі сторони наш вірус. Так що в ту версію, що пішла на конкурс, скажімо так, добра половина, і мені здається, така, яка би робила гру більш цілісною, відчуття гри більш цілісною, не потрапило. Так. Я включив також нас трьох. Зліва направо я, Андрій, який відповідав за статику, і Роман, який відповідав за графічний інтерфейс. І, мабуть,
На завершення, мабуть, включу і покажу, як геймплей же виглядає вживу від першого лиця. На лівому екрані є таке креативна зміна рівнів. Ось на вибір у грі дається 8 пацієнтів, які по-різному, в яких різна степінь ураження мозку, скажімо так. Це впливає на швидкість поширення цього вірусу і стартове поширення. Тобто, якщо ми зараз підемо кудись в кінець до Романа, в якого все погано, то при старті у нього буде зі старту більше половину вже заражено, і швидкість буде максимально швидка, швидкість зараження. Тобто, що нам доведеться доволі активно попадати по заражених областях, щоб не допустити смерті нашого пацієнта. В пацієнтів, де поширення цього вірусу не таке агресивне, можна помітити такі імпульси невеличкі, які йдуть від основи мозку аж до зовнішніх країв. При попаданні нашим цим снарядом об цей імпульс, от у мене це вдалося, він подвоюється і геймплей стає дещо живішим. Ось, при закінченні з усіма 8 пацієнтами гравця жде невеличкий сюрприз, такий кінець. Ага, чудово. Перше таке питання. Я як розумію, от та гра, що конкретно зараз ти мені нам демонстрував, це вона вже завершена. Можна сказати, наполовину. Візуально вона, в принципі, виглядає так, як я й собі уявляв, але якщо говорити про сам геймплей, то добра половина залишилася за фінальною версією. Тобто немає оцих вогнищ хвороби, які явно вказують стільки залишилося, скажімо так, до перемоги. Натомість на скору руку був зроблений оцей прогрес-бар, який, по суті, рухається в залежності від об'єму цього зараження або вперед, або назад. Тобто, так, спростили, щоб встигнути до дедлайну. Ага, я зрозумів. Диверсифікатори, які брали, окрім теми root головної? Ні, це єдине. Зрозуміло, Ще без питання. диверсифікаторів. Ви якось доробите відбивання шариком, бо поки що, як я розумію, він відбивається під тим самим кутом, просто що прийшов, і насправді виглядає таке, наче як гра доволі рандомна на цьому етапі. Так, це явно треба доробити. При тестуванні вже такий ближче до дедлайну я також це помічав, але часу вже обмаль було, щоб доробляти. До речі, якщо говорити про плани на цю забавку, то зараз ми плануємо доробити ці механіки, про які я сказав, порефакторити код і злити соси в паблік. Можливо, ще в когось є запитання? Якщо питань нема, то дякую. Прикольна гра. Удачі вам. Дякую. Добре, перед тим, як ми перейдемо до Максима і його гри, я б хотів би приділити 10 хвилин уваги нашим спонсорам, першому з 3. Можна я почну трансляцію? Та можна.
Тепер бачите презентацію? Так, о, Sombra. Так, це наш перший партнер. Sombra досить класна компанія, що часто підтримує такі ініціативні дії з боку нас, студентів Львівської політехніки, а також наших учасників, оскільки вона цінує людей, які займаються різною діяльністю в плані саморозвитку, включаючи конкурси, такі як катони та джеми. Сама компанія, вона орієнтується на розробку додатків в напрямку мобільних платформ, веб-сайтів, але головна їхня профільність – це DevOps, клауд-ресурси та блокчейн. Вона має в основному бізнеси в США, Європі та Канаді і 3 офіси в Україні – Львів, Франківськ та Київ. Серед їхніх головних технологій є Java, Angular, .NET, Node, різні веб-розробки, React, Vue, як вже згадував, DevOps. Також компанія розвивається в напрямку інтернету речей та штучного інтелекту. Загалом вони цінують людей з глибокою технічною експертизою, тому такі проекти для них є надзвичайно цінними, адже ви можете показати свій технічний талант. Компанія славиться своїми успішними вирішенням бізнес-задач клієнтів. По суті, головна мрія компанії – працювати до того моменту, допоки клієнт не буде задоволений. Також команда цінує учасників, що можуть легко адаптуватися до труднощів. Тобто, якщо ви пережили джем, значить цілком можливо ви ідеально підійдете компанії Sombra. Загалом компанія також активно підтримує українців. Вона вважає, що як-не-як треба захищати свої інтереси, а значить треба захищати і нашу Україну. Більше того, Sombra відноситься до тих компаній, які дуже відповідальні, з того вище згадано, що я вам казав. І як наслідок вони дуже стежать за безпекою, за комфортом своїх працівників, а також за задоволенням своїх партнерів, а також замовників. Загалом компанія ще допомагає в розвитку по кар'єрній драбині всередині себе. У неї є якісна модель еволюції працівників. Тому, якщо вас зацікавив стек технологій, її можливості, я надішлю інформацію нам в гілку вітань та оголошень, де ви детальніше зможете ознайомитися з усім, що надає компанія. Скажу вам чесно, ці люди дуже класні, вони дуже зацікавлені в талановитих людях. Тому, якщо ви раптом ще шукаєте роботу і вам підходить цих технологій, доєднуйтесь. Дякую. Що ж, Окей, Максим, тепер я можемо переходити до тебе? Чи чекаємо 10 хвилин до їхнього того? Заодно відосик глянемо. Чи він не похерився, я заодно. Ні, ладно, я можу в будь-якому випадку сам зробити. Максим? Так. Будете вже починати, чи чекаємо 11? Нікіт, таке питання. Ти записав мою розмову про Sombra? Я записав 21 хвилину відео, потім будемо обрізати. Але ти записав мою розмову про Sombra. Так. Супер. Нас ще будуть... Максим? Так. А на спочатку, чи видно буде презентація? Перевірити.
Видно? Плюс. Видно Окей, tools. тоді. Чекай, видно tools. Ти стрімиш А, саме мгм. PowerPoint, чи ти стрімиш екран? Тоді краще екран просто. Так. В більшості стрім чатів краще стрімити саме екран. Все, тоді можна починати, так? Плюс. Okay. Greetings. Save the Roots is an arcade game about the chaotic growth of the roots you can influence. Every time you hit the restart button, obstacles are generated in different positions. Because of the random growth of the roots, you have to adjust quickly to new conditions in order to save your root system. To have some control of the situation, you have two tools, a fire and a magnet. A magnet defines the direction of the root growth by x coordinates, and a fire prevents a branch of the root system it touches from growing. So why do you need these tools? There are two sources of danger, a mole and a rock. A mole moves from one side of the screen to another at different angles, eating every root on its way, and preventing them from growing. You should try to change the direction of the root to prevent an encounter, or you will lose many points. The second obstacle is a rock. It is an immovable object which appears in two copies on a level. If the root touches the rock, then the whole system dies and the game ends. To prevent this, you can use a fire to stop the growth of a certain root branches that possibly can touch a rock. So you can either use the fire at the last moment and get more points, or do it earlier to be sure not to lose everything. The game ends if the root is fully grown or if it touches a rock. So now let's hop into the game. Okay. Can you hear the sound? Yes. Плюс. Okay, if you launch the game for the first time, you have passed the tutorial. Here you can see how the roots are growing, and score counting is in the left bottom corner. This shows us what happens if the root touches a rock. And as you can see, the whole system is dead and the score equals to 0. Here we can see a mole that slowly crawls through the ground and then goes faster when the roots stop growing. And in the last part of the tutorial, you can experiment with two tools, magnet and of course fire. So you can press R to end the tutorial, and when you are done, ordinary gameplay starts with all features I mentioned earlier. And the next launches, there will be no tutorial. So here you can see
the ordinary gameplay. And that's all. So, Okay, can I Can ask you a question? explain more how to use magnet? I'm not clearly understand. yes, of course. So the magnet, if the magnet is on the left side of the screen, root changes direction to the left side, and it's defines in real time, so you can in start change it to the right and then to the left. Okay, so I understand that basically you not clearly control the magnet, you just move the mouse, yes? Yes. Okay. You move the mouse with a magnet. So with mouse wheel you can change the tool, and when it's the magnet, you control it. Okay. And another one. Do root grows in some like I don't know a root growing algorithm, or it is completely random? I don't know how to explain. So the main root has the direction mainly down, and when you move the magnet, it changes angle to the right and to the left, but side roots have one direction and always grow to the left once and to the right. And there is small roots that grow always down with some changes in directions to the right and to the left. So you can see wavy grows. Okay, thank you. Ще в когось є запитання? У мене тільки запитання, що буде, якщо магніт вверх потягнути. Нічого, воно тільки по X координаті. Ну, я, в принципі, казав. Ага. Добре. The same question about monetization. Also a platform. And the third question, there nearby 9 or 11 games in Ukrainian Global Game Jam with the same idea. Why your idea is better? These three questions. So my game is now on only Microsoft Windows, but this is an arcade game, so it can be ported to Android for the phone users, and as it is arcade game, it can be easily monetized but by adding live system. And for the last question,
I really don't know how to answer it. Okay, I change the question. What really unique experience your game can get to your players except growing root? Or in future maybe, something like this. The main feature of the game is that you are not directly control the root because root is a plant that grows by its own, but but you have some control, but not direct, and and this is the main purpose of the game. Окей. Ще у когось є запитання? Please, no questions anymore. Що ж, Максим, ти швиденько спорався за 5 хвилин. Це нормально. Насправді хотілося б трошки більше. Можливо, ти розкажеш нам зараз, можна вже і українською, як тобі було робити, бо я знаю, що ти працював сам. Та, я працював сам. Ну, взагалі, я ще маю ніби таке відео, процес створення гри. Ну, можу включити. Так, включи. Так, зараз знайду. Я ніби зробив його раніше, але вирішив не використовувати, бо трохи не підходило до теми презентації. Так, не можу знайти.
Так, значить, спочатку я зробив концепт самої гри в фотошопі. Просто накидав картинок і брейнштормив, зробив ідею і зразу візуалізував. Ну і як можна вже побачити, практично все, що я задумав, все і зробив. Далі тут відео, де перший тест росту самого коріння я проводив. Потім подобавляв ще основні механіки і також тестив. Як можете побачити, тут вже є і оці менші коріння, і два інструмента, які вже тоді працювали, хоча я потім їх трохи переробив, на рівні коду. Потім вже додав графіку. Просто додав графіку, але ще нічого не змінив. Далі зробив генератор рівня і оці два і камінь, і крота додав, і зробив рандомний генератор рівнів. Далі додав очки, які начислення очків, і реіграбельність самої гри, для того, щоб можна було перезапускати її в самій грі, бо перед цим її просто треба було перезапускати. І потім додав музику, звуки, і в кінці вже додав табло з скором, яке показується в кінці рівня, і туторіал на початку. І, в принципі, усе. А загалом це був дуже хороший досвід, тому що є час, певний відрізок часу, за який треба щось зробити, і ти заставляєш себе це зробити. І, як на мене, це дуже, дуже хороший досвід. Чудово. Дійсно, джем це прекрасний досвід для нас усіх. Дивіться, оскільки ми трошки швидше закінчили, я пропоную розказати про наших наступних двох партнерів. Зараз я пошарю вам екран. Вам видно мій екран? Так, видно. Linkup Studio – це відносно молода компанія, що вже успішно почуває себе на ринку. Започаткував її Андрій Самбір, випускник Львівської політехніки, тому не дивно, що він часто підтримує наші проекти. Загалом компанія часто потрапляє в рейтинги як тих, що є надзвичайно перспективними у Львові. Має на даний момент офіси в Львові та Тернополі.
Має серед своїх досягнень в основному спеціалізується на якості програмного коду та якості дизайну користувача UX та UI. Вона входить в список найкращих роботодавців за версією сайту до Україна. Також компанія була номінована на нагороду User Experience 2022. Номінована від Apple як додаток дня теж у 2022 році. І переможець Red Dot Design в 2022 році. Більшість своєї розробки компанія приділяє мобільній платформі, а саме є стек технологій наступний. Це React технології, Flutter технології, Flutter платформа, Node.js, .NET та PHP. Також одну з найбільших частин роботи компанії відповідає за дизайн. Я користувався деякими їхніми мобільними додатками, вони дуже комфортні для користування, легкоінтуїтивні, тому що розробка, що дизайн в них дійсно чудові. Більше того, компанія додатково може проводити бізнес-аналізи, аудити якості та маркетинг своїх продуктів. З головної філософії компанії є центризм на людині, тобто це і працівник, це і роботодавець, тобто замовник, це і кінцевий користувач. Загалом компанія дійсно стежить, щоб ви були близькі з вами, щоб ви відчували задоволення бути частиною їхньої компанії. Вони мають менторські програми, вони мають курси англійської, бізнес англійської і інші фічі, що дозволять вам розвиватися і по особистій кар'єрі, і власні якісь якості. Їхні головні цінності – це фокусування на продукту, фокусування на результаті, розвиток своїх навичок, саморозвиток і розвиток своєї продукції, комфортне самопочуття на роботі, якісне залучення часу та ресурсів і, відповідно, конструктивне навчання. Пам'ятаю, якось пан Андрій сказав дуже розумну фразу: мені не важливо, як ви робите свою роботу, головне, щоб кожна ваша дія під час роботи приносила користь проєкту, над яким ви працюєте. Звісно, якщо ви зможете його в цьому переконати. З нашого досвіду співпраці вони підтримували всі наші хакатони, вони підтримували наш минулорічний джем, і от підтримують нас зараз. Компанія дійсно класна, душевна і якраз, як я вже згадував, на стадії активного розвитку, тому нічого дивного не буде, якщо за 5-10 років вона досягне нових висот. І тепер я хочу розказати про нашого головного партнера. Це компанія Sigma Software, шведсько-українська компанія, радше шведська, яка спеціалізується на величезній кількості справ. Загалом компанія входить в сотню найкращих аутсорс компаній у світі згідно IAOP. Також компанія спеціалізується на більшості напрямків розвитку програмного забезпечення. У неї величезна кількість проєктів на .NET платформі, на Embedded System, на Java, якщо я не помиляюся. Відповідно, ви завжди зможете знайти собі кар'єру і професію в цій компанії, оскільки вона вже досить велика, вона має офіси по всьому світу, більшість з яких центрується, відповідно, в Європі, а саме в Україні, якщо не помиляюся, 3 – Львів, Київ і Харків. Але я, можливо, помиляюся, можливо, їх набагато більше.
Просто з Sigma Software ми співпрацюємо уже років 4. Вона брала участь в нас в IT-квесті, вона брала в нас участь в хакатонах, джемі, і відповідно ми часто бували в них в офісі, де й буде наше автопаті, про яке ми повідомимо вам згодом, і на якому ми будемо робити нагородження від наших львівських партнерів. Компанія має близько 70 чи 80 великих партнерів, для яких вони розробляють програмне забезпечення. На жаль, назвати їх не можу. Це ви вже побачите на автопаті у їхньому офісі. Сама компанія дуже якісно орієнтується в сторону своїх клієнтів. Вона підтримує філософію комфортного офісу, тому вона неодноразово пишається тим фактом, що їхні працівники люблять приходити в офіс саме з тієї причини, що вони розуміють, що там комфортно, там зручно працювати. І взагалі Sigma Software – це для них як друга родина. У них в цьому плані дуже гарна філософія. У них також є потужний розвиток в тестуванні програмного забезпечення, в графічному дизайні, в консультації, менеджменті та розвитку команд. Найвідоміше, наприклад, у Львові річ, чим славиться Sigma, а саме серед нас, студентів, це Sigma Software University. Університет Sigma співпрацює фактично з усіма університетами Львову. Вони часто проводять дипломні практики і для студентів, а саме через їхні, через їхні курси, кемпи тощо. Відповідно, якщо ви студент, у вас є шанс потрапити тут на ці курси безплатно. Якщо ж ні, то ви можете пройти курси підняття кваліфікації, отримання знань як платні, зазвичай вони коштують в межах кількох тисяч гривень, так є і безплатні програми. Все це можна буде дізнатися на їхньому вебсайті університету, який ми вам надішлемо. Курси спеціалізуються на всі стеки технологій, що в них є. Найчастіше це .NET, це UI-курси. Загалом я сам брав в них участь, вони надзвичайно якісні. Фактично, Sigma Software – це мій перший комерційний досвід. І тому, якщо ви цікавитесь саморозвитку в плані IT-бізнесу, в плані дизайну, архітектури, розробки, тестування, девопсу, менеджменту тощо, все це є в Sigma University і, відповідно, можливість подальше працювати в цій чудовій компанії. Як я вже неодноразово згадував, ви самі зможете додатково переконатися, відвідавши наше автопаті у їхньому офісі у Львові. One moment. Great. I'm sharing the screen. And also, I'm not also sharing the screen. I'm also. Hello. I want you to see us. Hello. So, do you see my screen? Yep. Give us a second. Do you hear me? Yes, we hear you. Okay. So, can I start? But we not see a screen. No, we clearly You do not see a hear screen? you and I definitely see a screen. the screen. You don't see it like Я that теж way? бачу. Ні, ну We я see. бачу презентацію теж. Ну, все видно. It's a problem with Андрій Михайлів. Пробуй зайти може. Yeah, everything's fine, everything's fine. All right. So, hello. This is team is named Prosta Nazva. This is our presentation for our game. So we are starting with our beautiful, beautiful team. You can see here me. It's me. I'm Tanya. Maxim, which is also here. Say hello. Hello. We have Oksana. Oksana, say hi. Hi. And we have Alexander.
who are, yes. Then, so what our game is about? As you may see, it's its name, running out of time, which is shortly is going to be just root. Our game is about programmers, about a day in the life of every programmer, what we see. Oh, I hear myself. Whatever. It's every player is going to see how it's like to be a programmer. It's like a simulation. So basically, what we do, this is our game. I hope you can see it also. So the plot here is our programmer Max had a call from his boss, and he said that Max has like 10 hours until the deadline to finish the task, or he's going to be fired. So yeah, basically this is our Max, and he has to work, and there is like some stuff, but our Max not going to be just tap, and player's going to wait for him to work. No, our player also is going to work, and more specifically, he's going to solve some math equations, like you can hear right now. I'm not going to count. I don't want to. So yes, so basically our players have to do some math, as we can see right here. Yes, it's math. Well, life is pain. Also, I missed one slide. It's RPG Maker or Unity, as you can see right now as well. Why Unity? Because at first, a little backstory. At first, we wanted to make our game in Unity, but when we had the first idea of our game, we understood that RPG Maker is more fit to realize our, to do our idea. Yes, but none of us knew how to work in RPG Maker, so we saw it in the first time in our lives. Moving on. Yeah, I have here a little TikTok for you, but I don't know if you can hear. I hope you can hear a sound. This is wrong, because I am very good at mathematics and I am very good looking. It's like that. I hope you heard this. We have some problems with sound. Moving on. Also, it's not just the game about solving math equations. It's a little bit more difficult because it's a simulation, so it's more related to real life. Our Max has to manage food, his smell, and they'll make sure that he's clean and stuff, and also follow his stress, because programmers are quite a stressful people. So as we can see right here, we have these bars. They decrease, but for example, if we go here, we can interact, we can eat, and our bars increase. So basically, yeah, that's what our game is about. You have to manage time to eat, to go shower, to go to the toilet, and also work. Then there's something else to our game, because our life is not about only Max. Our Max has to remember that he is also a really happy father of 3 beautiful plants that he has in his apartment. So, well, I don't have them here for some reason. I guess it's wrong. Oh yeah, I have them. So yeah, there they are. He has to remember to take care of these plants as well, because it doesn't have to be so selfish. And plants are important people. Then we have some, as you could notice, some cultural pieces in our game. And that's quite important also for people and for programmers, not for programmers, but for all people to remember about such things, because life is not only about work and food and work and food and I'm going to die right now. It's
we have to remember about some culture as well, because it's also a really important part of our life. So in our game, we have some cultural pieces, and I could say even some Easter eggs for our players to gain inspiration and motivation. And also, Kyiv is not Kiev. It's a really friendly reminder to our friends from Global Jam. And that's basically it. Thank you for your attention and for listening to us. Awesome. About that problem on site, we're talking with organizer. This problem goes from a third site company which produce the tools for time zones. It's their mistakes. We're checking the information. And thank you that you noticed this. That's awesome. Also, diversification. As I understand, Slava Ukraini, and what about others? Oh no, I guess we don't have Slovak-Ukrainian in our. Oh, you not have. Which diversification you have? We have this site is so slowly. It's so slow. We have, I remember a GitHub one. Yes, our game is on GitHub in public. You can go check it out. We have even few versions of this game in different parts of making it. Also, we have sharing is caring. Oh, it's the same. Making memories. Well, it's a bit of spoiler. Yes, we have some moments in our game that are quite memorable. We don't want to spoil, but you can go and check it out. Also, we have over 9,000 hours. It's paint, right? It's paint. All our textures, all our pictures were made in paint by our beautiful Oksana, which is right here. Say hello, Oksana. She was the one who made it. And is at the end, we also have some endings. Yes, which is depends on what you do. Yeah. Okay. Yeah. Yes, that's great. About task and quizzes. Are you sure that using math was a good idea? Are you sure that using math in your quizzes was a good idea? Well, the story behind math, we wanted to make like a 1 day in life for programming, but of course we could use some like I don't know coding tasks. But I think the problem was that if a normal person, like a regular person who is not a programmer, would play this game, he would not be able to make, all those stuff that in the tasks. So, and I wanted to make this more close to reality. So I thought that math equations, math problems would be more, the closest one to the programmer's work. Because yes, the programmers, they do have to, do some math problems as well, maybe, well, depends. But I thought it was more close to reality. And it was fun to make them. That's all. That's cool. Maybe someone else has some questions. Questions? I have a question to Tatiana. If your Yes. game is about 1 day of a programmer, does it start with a cup of coffee? No. It starts really, really quickly because our programmer is every programmer that respects himself is sleeping and doing nothing until he receives a call from his boss saying that he has only a few hours until the deadline or he's going to be fired. So, no, it's not with coffee, but, well, you can go to the toilet, for example, and start your day with that.
Another question. How do you find out about RPG Maker? Okay, Hello? someone else? Another question. How did you find out about RPG Maker? Oh, my friend told me. Max? Max? Say hi. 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 When we... чому ми вибрали предмет? I don't know. He suggested this idea. Because he is the smart one in our group. Because it's cool. Yes. Because it's cool. Games, right? Yes. So we actually wanted Unity because I was learning Unity a little bit. I started learning it. But again, when we were discussing our idea and when I described how I saw this game, Max said that it's better and easier to do this in RPG Maker. Yes. Thank you. Yeah, it was just it was a best fit for what we wanted to do. Any more questions? Hello? If there's none questions anymore, I maybe ask a team to be Torba Games. Are you here? Yes, I am. Awesome. Okay. Alright. Thank you. Просто назва. That was awesome. Bye-bye. Bye. Добре, тобі Torba Games. Ви можете зараз починати? Так, можемо. Чудово. So, can you see my screen? I personally not. It's my mistake or... Oh, yeah, it's your mistake. I see the screen. I can. Oh, I also can. Okay, fine. So, can you hear me well? Everything all right? So, let's start then. I need a confirmation that you can hear me well. Yes, well, very well. Okay, thank you. So, we are Toby Torba Games, and in this jam, we decided to make something fun, a little bit trash. So our game is Square Root of the Universe. Firstly, meet our team. Nikita Evdokimenko, it's me. I was dealing with programming and game designer. Yulia Sokolovska with concept, 2D art, and a little bit animations. Bogdan Matveev, he also was involving in programmer, and Danilo Ivanov, he was doing the 2D animations. So, what was the idea and how we came up to it? We, on our first brainstorming session, we discussed a lot of ideas, how to interpret roots, maybe some plants, maybe some roots going to the ground, gathering some resources, water, grow the tree. But we talked about our game, further game before the time revealed, and we agreed that we want to create something interesting, something funny, something a little bit trash, and that's why we ditch out most of the ideas and finally stopped at what you can see on the right side of the screen. So this is the concept of our game. We had two styles. Stopped on first one because second one was inspired by Angry Birds, but we decided that it can be too simple or maybe considered as stolen and not so creative. That's why we decided to use first variant. Our main reference was Plug and Play, if you are familiar with it. It's a little game that amuse player with some unexpected behavior from his interactions. And that's the key concept that we took into the game. So
I will tell you more about what the game is look like before we go, and I will show you exactly the game. So we have a tree, and we can interact with different objects on it. Drag and drop each on each other, hover them, click on them, and some interactions, interesting and unexpected, appears. So we write it up about a very great and long list of ideas. Unfortunately, most of them wasn't implemented. I will cover this a little bit later. But one of the interesting ideas that was implemented is, by the way, we used Godot for this game. And one of the interesting concepts that we implemented is where some kind of interfaces, for example, clickable, interactable, hoverable, draggable, and so on. The idea of it is just you have a basic class under what you can place all interactions that you need, and they will have basic behavior in your class. If you need to override some interactions, for example, when you drag egg on chicken or on duck, you expect some kind of different interactions. That's why you can override it. But the main interactions were very easy to add, just to drag appropriate object, appropriate prefab, draggable or hoverable on your objects that you need. Also, there are present Bogdan. So if Bogdan, if you have something to add for development, you're welcome. Yeah, thank you. The development was really interesting and a little bit challenging, but I love like we make the system. We create not only like this clickable, interactable. We also have another singletons for easy use music and sounds. So we also find some resources, interesting sounds for this game to make a little bit more fun to play it. And with this system, we really much easier to integrate. It's easier to integrate to our game. And we can learn and maybe find something interesting in the code. So you can also look on it. So thank you. Yeah, we also implemented some part of the achievements. For example, give user the achievements for each unique interaction that he discover, but it didn't fit to the final version of the game due to lack of time. So the result is there is 2 screenshots. We have a short quiz in the beginning with some sense of humor and exactly the game. So you can find it on itch.io or on our global game jam site by name of Square Root of the Universe. So let me show you a couple minutes of gameplay. So I'm not sure that sound will be on, but Try streaming your browser, and I think there will be a sound. okay. The button that is green upper than Okay. your nickname. Okay, check it now, please. We hear it. Okay, fine. So we have a quote of Albert Einstein. To tell the short, that imagination is not limited at all, and it only depends on you.
Yeah, that's a couple of things that is there. Okay, now you can see the presentation, right? You're right. Okay. So you can go and check, play. We decided that it anyway run out into some kind of fun. The most reasons that we didn't implement all that we wanted, all the ideas, is first, I think, if someone of you have seen me on Global Game Jam UA streams, my speech about Global Game Jam tutorial, we evaluated the rule generated versus prepared. So I recommended to use generated gameplay and generated content, for example, like roguelikes and so on, to improve it. It save you less time and require less work to do it. But if you use prepared content, for example, in our game, it's need to create for each interaction, for each new objects, and we introduce a code that will describe how it will interact with different objects and so on, and also, of course, animation and art. That's why it here we got a lot of stuff to make and didn't manage to do it in time. So that was first project for this team that we gathered, and as it appears in the end, that we was not so productive that we expected and estimated in the beginning. And also one of the big mistakes was late stage of implementation. We spent, I think, more time that we needed to spend on generating ideas, describing, trying to figure out the exact script, what user will come, on which state, which objects appear, what interactions they got, and so on, and came to the implementation on very late stage. Maybe if we come to the stage a little bit earlier, we can get that we didn't manage to, we are not going to manage to do it in time. That's why we will maybe had a better result in the end. So that's all. Thank you all for watching it. I'm ready to answer your questions. Great. Can you describe more your diversificator? Yeah, we used Slava Ukraini, and I don't remember how it's called, but it's where main character is a creature, so no humans. I think that's main diversifications that we used. Okay. And about monetization, so how you see it will be more updated for market? You know, the best monetization schemes that I see here is to make it full of content. For example, for maybe 30 minutes of gameplay, right? And sell it for a really cheap price. For example, I don't know, maybe $1 or something like that. And I think that's fair deal for 30-20 minutes of fun and gameplay is such a low price. But of course, it's need to be implemented till the end before we do it. Because now it's a couple of minutes of gameplay and interesting things there. Okay, maybe someone else has some У questions. мене є питання. А де саме корні як саме ця гра, який зв'язок вона має з коренями? Ну, її назва це квадратний корінь Всесвіту, тобто те, з чого все почалось. І на початку гри ми заігруємо з поняттям, що було спочатку курка чи яйце, і типу ні, це було дерево. Дерево, корні є зв'язок, також квадратний корінь є також зв'язок. Раз, дякую.
have a question. Ask you. I have two questions actually. First one, who do you think are better, chicken or ducks? And the second one, what game inspired you for the design and the overall look of the game? Thank you. I think ducks are more funny. I heard magnificent stories from my friends that lived in a village, how the duck jump on his back, get on his hair with the beak and beating his ears with the wings. I think none of chicken can do this. But on the second part of the question, we inspired with plug and play game. If you search it on Steam, I think you will understand what do we mean Could you by please this. repeat the name of the game? I Plug, missed it, sorry. plug and play. Okay, thank you. Those are based answers. Thank you. Anyone else? Yeah, me. Why did you choose Godot among all engines? Not Unity, not Unreal Engine, excellent Godot. Mm-hmm. For I think Godot is the best for the gems because of it has a lot of instrumentaries that allow you to do exactly the game. Yeah, not care about infrastructure, not care about architecture, not care about extensive extensibility, how much you can extend and further your mechanics, your game, as for example, it's best practices on Unity and Unreal Engine. That's why for the small games with simple mechanics or not difficult infrastructure and architecture, I think Godot is the best option because it's easy to learn for newcomers and it has a lot of instrumentary for experienced developers that he give you. You can write shaders, you can deal with animations, some different interaction override with your own physics if we dive into the more complete and different and difficult parts than only colliders, yeah, and areas. That's why I think it's best option here. I will summarize my answer full with water. So it has a great instrumentarium from the start, so you no need to download some assets, some libraries, some tools to do the stuff you want to do. It has a great feature like Godot script that allow you to write less code and get more impact. And I didn't face much problem with building the game that I faced when I worked with Unity. So I think that's my question. If you need some more deep answer, you can concretize your areas that you want me to cover. No. Thanks for your answer. I want to say that I really like your style game. Thank you. Yes, thank you. It's a pleasure to hear it. Окей, супер. Тоді, напевно, якщо це всі питання, дякуємо команді, ви великі молодці. І переходимо до презентації Project New Generation. Дякую вам. Щасти наступним лекторам. Так, добрий день. Наша команда в складі однієї людини на цій трансляції присутня. Так, зараз включу презентацію. Так, всім все видно? Так. Чудово. Тоді всім добрий день, пані та панове, та іншим гарним людям. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Єгор, я голова команди, головний програміст і геймдизайнер Project New Generation. Також у нашій команді були і є Степан, це наш головний аніматор, програміст і музикант, а також неймовірно чудова художниця Діана. Отже, що це за гра така наша Gardeners?
Gardeners – це гра у жанрі роглайк, де ціль гравця – знищити магічні корені, з яких лізуть всякі різні монстри. Звісно, ви можете мене запитати. І невже це все? Тоді чим наш проєкт буде відрізнятися по схожих за жанром іграх? По типу The Binding of Isaac чи Enter the Gungeon або ж Risk of Rain? А я вам відповім. У всіх вище перелічуваних іграх ви зачищаєте кімнату один раз. Після чого гра вам тисне руку і говорить: молодець, а тепер іди отримати тумаків у іншій кімнаті. У нашій же грі вороги є завжди. Через що гравцеві треба завжди обирати пріоритет, що треба знищити першим? Корені, з яких спавняться ці самі вороги, чи пошинкувати дюжину яблук на смачний яблучний смузі? Ну і плюс для того, щоб ті монстри не заважали. Так, логіка підказує, що набагато краще знищити корені або інші спаунери для того, щоб ворогів стало менше. Але, знаєте, тут не все так просто. Корені не так просто знищити, тому що поки ви будете наносити їм дамаг, вони заспавнять ще штук 20 монстрів, які, умовно кажучи, переможуть гравця, або просто відштовхнуть від кореня. Тому тут бажано їх якось знищити, зменшити популяцію та знаходити баланс між знищенням монстрів та наносити дамаг кореня. До речі, монстрів корисно вбивати ще для однієї річі, але про неї я трохи розповім пізніше. Добре, з геймплейним планом трохи розібралися. А що там у нас з сюжетом? Чому наш головний герой йде у ліс знищувати нічому невинних монстрів? Ну то теж не все так просто. Одного дня, невідомо коли, на світі з'явилося велике дерево. Схоже воно було на Баобаб і на клен. Наша команда сама не знає, що це було таке. Отже, це дерево стало і причиною появи монстрів. І як виявляється, ці монстри не такі ж уж і невинні. Вони хочуть знищити людство. І для того, щоб не допустити цього, створюється бойовий загін під назвою Садівники, щоб знищити це велике дерево. Чому саме така назва? А саме тому, що ця професія садівників включає догляд за деревами. А так як задача знищити одне із таких, то і обрали таку назву. Для того, щоб знищити дерево, нам якраз треба зруйнувати корення, з яких виходять монстри, бо вони пов'язані з деревом. І коли ми знищуємо їх, ми, відповідно, наносимо шкоду дереву. А хто виходить до загину цих самих садівників? Ось вони зліва направо. Наш головний герой, просто звичайна людина, яка якраз і знищує монстрів, Ернест, людина-інформатор, та Аделіна, найкращий та єдиний торговець цієї гри. Всіх цих персонажів ви можете знайти у лобі. Місце, де вперше з'являється гравець після початку гри та після програшу. До речі, після кожного бою ви можете підійти до Ернеста, і у вас може з'явитися нові питання для діалогу з ним. Наприклад, ви другий раз пішли у бій, і у вас знову змінилася карта. Ви можете підійти до Ернеста, і у нього з'явиться нове питання. Чому от ліс змінився? І він вам розповість. Тобто це такий персонаж, який розповідає лор цього всесвіту, розповідає правила, історію, ну, такий корисний челік. Також у нього при першому діалозі можна отримати такий предмет, як кишеньковий візуалізатор життєвих показників. Одягнувши його, ми, по-перше, зможемо побачити, скільки життів є у героя, а по-друге, якщо під час бою у героя залишається менше 20% життів, то ця річ поверне нас назад у лобі. І таким чином пояснюється, чому після битви герой повертається назад додому, а не повертає. Проте може не одягнути цю річ. І якщо ви хочете дізнатися, що буде після цього, то можете пограти в нашу гру та подивитися, що буде, якщо не одягнути цей даний браслет. Тепер перейдемо до магазину. І тут треба згадати про те, що я говорив вище, що монстрів бажано вбивати, бо з них будуть випадати ресурси, за які можна купувати різні речі, які приносять гравцю перед початком битви всякі додаткові характеристики. Наприклад, плюс до здоров'я, плюс до сили, плюс до швидкості, ну і так далі. Ці предмети можна обрати перед початком бою або у будь-який зручний момент у лобі, відкривши інвентар. До речі, як знову ж згадуючи про кишеньковий візуалізатор життєвих показників, то коли ви одягаєте, у вас доступно лише 2 місця. Якщо ні, то цілих 3. Це дозволить на один предмет одягнути більше. А тепер я пропоную подивитися на сам геймплей гри.
Ну, як можете побачити, я трохи не вгадаха, я програв в своїй же собственній грі. І, як бачите, цей даний пристрій мені зміг повернути назад у лобі. В принципі, якось так. Якщо у когось є питання, то я буду радий їх почути. А у мене є питання: а чому персонажі в масках? Ніби івент з пандемією у світі закінчився, зараз там інші Це такий почався. стиль у персонажа. Знаєте, от і до пандемії багато людей, хто, ну, особливо, якщо подивитися на тих самих корейців, або просто деякі люди носили маски заради, ну, як аксесуар. І ось цей персонаж теж носить маску, як аксесуар. Так, в Азії це популярно. Добре. Особливо моє питання стосовно того, як ви тестили баланс. Бо з точки зору геймплею, можливо, це зі сторони того, що ти показав, видно, що досить важко вбити коріння. І, типу, це розтягує геймплей, але не приносить якихось нових штук від цього. Як ви це тестили, вирішували, що саме так дофіга ХП повинно бути у кореня? Ну, дивіться, ми розраховували як кожного монстра. Ми умовно взяли, що нехай кожен монстр раз 30 секунд буде приносити 1000 умовних одиниць потужності. І у нас була така формула, що за кожне життя, там, здається, це 0,5 балів потужності, за кожну силу 2 бали потужності, і за швидкість 1 бал потужності. І вигравши це, ми дізналися, по-перше, скільки треба кожну характеристику монстру давати, ну і, відповідно, скільки треба життів дати кореню, щоб, умовно, той же самий гравець міг за 30 секунд нанести ті ж самі 1000 одиниць потужності. Да, по грі можна побачити, що це трохи зламаний баланс, проте, якщо багато монстрів, то можна отримувати ХП. І якщо все-таки знайти цей чудовий баланс між вбивством монстрів і знищенням коріння, то гравець, в принципі, може встигнути і те зробити. І знищити коріння, і монстрів побивати, бо він просто буде відновлювати ХП за рахунок них. Ми це перевіряли, це, в принципі, можливо, і сказати так, що сильний баланс пошкоджений, ми не можемо. Добре, дякую за відповідь. Класичне моє питання. Диверсифікатори, всі, що є. Взагалі ніякого не брали. Зрозуміло. В мене є. Да, я. А яке тягло ви використовували? Ще можна повторити? Тягло, яке ви використовували? Ну, там Unity, Google. Ми використовували Unity, бо тому що наша команда давно вже Unity ми використовували. Тому що наша команда, по-перше, на ньому вже довго працює, а по-друге, ми його дуже зручним бачимо. Ми вже його використовували на минулому геймджемі, і нам все сподобалося, тому і на цьому використовували. Супер. У кого ще питання? Зараз от думаю, що таке хитре запитати. Точно, я згадав найважливіше питання з усіх. У лобі в будинку гравця є котик, чому з ним немає жодної інтеракції? Ну, от знаєте, у нас часу не так було багато, то треба було вирішувати, дороблювати основні механіки чи дати погладити котика. Я дуже сперечався зі своєю командою, я сказав, що нам треба дати можливість його погладити, але мені сказали ні, нам треба дороблювати механіка, і да, мені прийшлося піти на такий ризик. Загалом, приблизно скільки часу пройде, допоки ти виграєш? Як я розумію, перемога – це зрубати всі спауни. Да, ми приблизно порахували, мінімум хвилин 15 повинно піти,
бо декілька спроб для того, щоб гравець зміг зорієнтуватися, як все працює в грі. Плюс він може докупити деякі речі в магазині, що можуть підняти його статистики. Ну, мінімум хвилин 15, максимум десь півгодини. Ще в когось є питання? Вибачте, чи не можна вважати цю гру вампайр-лайком? Ну, ми в неї вдохновлялися. Ну, тобто вампайр-лайки — це тупо вже майже сформований жанр ігор, який відрізняється, дуже специфічним набором механік. Отже, чи можна Ну, ми не цю гру зовсім назвати... повністю брали всі механіки, що там були. Бо ми, наприклад, особисто я просто чув про цю ігру, і як вона в основному працює. Мені запропонував ідею у цих купу монстрів, наприклад, один із моїх членів команди. І мені воно показалось доволі прикольною, і ми вирішили це реалізувати. Велика купа монстрів при генеруючій карті. Ми не все брали там, схоже на Vampire Survivals. Єгор, а атака гравця, вона через кнопку чи він сам б'є? Мишкою. Це ліва кнопка миші. Зажимаєш і... Це не Vampire Like тоді. Жартую. Да, це вже дуже сильно відрізняється. Так. Дякую. Ще питання? Ти, здається, не згадував, що думаєш робити з цією грою в майбутньому. В майбутньому ми би хотіли додати, по-перше, набагато більше персонажів, тим паче доволі різних, і персонажів, що виступали за захист цього дерева, і просто персонажів, які б могли теж працювати як магазин, або теж додавати якісь певні сюжетні лінії, квести би хотілося б додати більше. Ну, і, звісно, хотілося б змінити ціль. Зараз ціль, як ви бачили по презентації, це знищити всі спавнери, з яких вилазять монстри. А нам би хотілося додати ще боса, і після боса підійти до цього дерева і знищувати саме ці коріння біля його основи. І далі рухатися по іншим локаціям. Ось якось такий план був би. У мене ще є запитання. Да, А слухаю. гравець атакує ціль, яка найближча до нього, чи він сам вибирає ціль, яку йому атакувати? Він атакує на певному радіусі. Якщо ціль підійшла в цей певний радіус, то він її атакує. Просто наносить шкоду їй. Ага, він атакує тоді одну ціль чи декілька, якщо там 3 цілі в радіусі? Ага, Всі цілі, що добре. підійшли до певного радіусу, він атакує. Можливо, ще в когось є запитання? Що ж, якщо ні в кого немає більше запитань, то на сьогодні ми насправді завершили. Все круто, все супер. Дякую за увагу. Можливо, у вас є запитання до нас, організаторів. Як то кажуть, в мене є таке улюблене питання, така улюблена теза. Питання, пропозиції, погрози. А коли будуть результати? Результати джему, тобто оцінки по всій країні, будуть 18 числа, а значить вони будуть повідомлені на, відповідно, не то, щоб нагороджені, радше таки в мега-суперпрезентації після того в межах перших 20-х чисел. Тобто 19-23. Приблизно в той момент ми думаємо зробити автопаті, воно буде в Sigma Software. Ми вам повідомимо час, локацію завчасно, не хвилюйтеся. Там ви отримуєте призи від компаній, які спонсорували нас у Львові, а саме Sigma Software, Linkup Studio, Sombra Software. Ми будемо вибирати найкращі команди, щоб нагородити їх згідно українського рейтингу, просто окремо виділивши львівські команди.
Загалом вся інформація буде оновлюватись тут на сервері. Якщо раптом так сталося, що когось з учасників вашої команди немає, то докидайте сюди. Ми завжди раді більшій кількості учасників. Ну і загалом чекаємо вас на автопаті та наступного року на новому джемі. В мене ще питання було, я так розумію, 21 по 23 буде ще одна презентація, типу як глобальна, чи як це буде? Так. Це якраз усе оголошення всіх результатів. Тобто вже по Україні. У нас по Україні загалом цього року 83 гри. Це на 23 гри більше, ніж минулого року. Круто. Та в нас і локацій на 3 чи 4 більше. 11 локацій цього року. Все ж ще до презентації питання 22-23 команда має ще раз виступити з презентацією. Я правильно розумію? Як я розумію, це буде більше за бажанням. Тобто, ваша головна презентація це тут і зараз. Угу, зрозуміло. Ми потім, як я вже казав, змонтуємо це відео і красивенько представимо Global Game Jam Community. Дякую. Нікіт, запускай запис. Плюс. Начинать? Давай, поїхали. Ну, Ми хорошо, будемо- сейчас трансляцию включу. Пробуємо англійською мовою. Yep. Ну что ж, начинаем? Там вже трансляція пішла, давай. Well, hello, my name is Arsen, and we would like to present our project, Seven Truths. Our game was created as a part of the Global Game Jam 2023 competition on this year of 10 Roots. Our team, called Galvani Blast, it consists of 7 people. We are Vladislav Borchuk, Ilya Repin, Vladimir Trizna, Alexander Nakopuk, Сергій Романенко, Владимир Кіїн та я, Арсен. The game's storyline. Our hero is a lone ranger who, while performing one of the missions, detects a source signal sent from a scientific station. Arriving at the station, he sees horrifying picture of what could have gone wrong. The station was providing one of the experiments to create substance to generate oxygen. Of course, everything went off the control. The hero has to deal with everything to decide the fate of the station. Well, Sergey? Okay, continue our presentation. So about our game. Our game is a point-click adventure in horror style with a sci-fi setting and made in low poly style. We are using Unity as main game engine, and we also used Mod Studio for sound design and have so much experience in this. The main gameplay of the game is exploring the station, immersing our player in the story, interacting with some interesting interactive objects, collecting and making items to advance our gear for our hero, solving puzzles, reading text messages, and yes, we know that people don't like to read, but we thinking about translated and make ways for these texts. Game plots is presented as text form in text forms. Our target platform is personal PC, and we don't plan to release our game on cell phones because it's worth a big screen. We're thinking about our business models and monetization, and if
everything goes well, we plan to release our game in Steam and GOG, release DLCs there. And that's it. And the our game controlled in exclusive in the mouse. Game view is third-person camera fixed on the main stage, on the stages. And in the future, we think about make it movable for big locations. What we have already implemented in our game. Our game is fully playable and have several endings, one of which is very unusual and make you smile and wonder. Try it and find. Our artists and sound designers have rendered several cutscenes in Secret one. They also tried their best to make the levels and consistent with the sci-fi setting as possible, with deal and atmosphere in. Sorry. Next, the game plot with immerses the players in the events that took place at the station. In some places, we tried to make text very funny and interesting to invoke the players' interest in the development of events and get into the role of the main character. We have implemented an inventory system and item crafting system. Also, we implemented flexible system of interactive objects. These all systems allow us to implement almost any scenario that our game designer comes up with for us. Also, we implemented several interactive and interesting puzzles, both in case moments of the game and while exploring the station. The soundtrack of the game, there's nothing to say here. We think that everything is gonna at very good level for this available time for this game jam. Our sounds and hosts place it in global game jam site and itch.io, so you can download it and listen it. And next, we simplified clear, simple tutorial on the starting page for players. So I think Arsen can show you some gameplay of our game. Arsen. Видно же? Видно. Yes. Видно? О, супер. You can run the game and play some to show our public. References. What we're inspired by? Trivia. Wait about references. Show the game. Run the game. Run the build. If you have it. Or I can show it. You should switch translation. Включить игру? Yes, of course. Фу. I think we can skip this main cutscene. Show gameplay.
So, as you can see, we have a hero moving on locations, can interact with some objects on scene, get some text messages. Don't be quickly. Our players can read the story of the station, what's happening, take some items. I think you can show a wire puzzle near you. Wait. Yeah. This puzzle we implement in the last minutes before our build was ready. Also, you can show secure box puzzle, I think. How it's working. Oh, this little glitch on the screen, but yeah, the main thing is of fabricator. We can make some items on this thing. In our short story, it's about one receipt, but feel free to make. In this place, we some message from Ukraine. Big thanks to our army and I think you forgot to make a battery. But first you have to find laser cut and cut some roots. Oh. In kitchen. On the table. So here we get our program for Fabricator, and now we make battery, yes. We many things and discuss about final scene, how it look. You have to look, and in first we thought about the hero should go to the roots and place something inside, but we don't have so much time to implement this thing, this mechanics, so we stopped at this point.
this story is end, but the story for Game Jam, and we don't have too much time to greatest and full fight scenario. So I think that's it. So go next about our references. We inspired by some classic games like Fallout. We take item description system idea from here. Also, we thought Stasis game. I found it almost on end of game competition, and took from there some gloomy atmosphere. And last thing what reference to is Shadowrun. We take some neon style from there. Compared to our games, we used more modern technologies. In future, we can make some interesting, more interesting graphics. They'll show out low poly, but in practical shows, low poly can show quite interesting. Our plans to the future. We want to add some survival elements, add new locations, corridors, NPCs, horror elements. We also want to improve our gameplay to make a drag and drop system for our inventory, add voice acting for main hero, significantly design and improve rooms for stations. Also, as I said before, we want to make mobile camera and entering in digital market teams if we make it. So next, about different diversifiers, we totally make 3 of them. Is sharing is caring. Our project you can see in GitHub and download it if you want. And new friends along the way, as we said before, all our team members have never worked with each other before. At formation groups. This is the end. Our game already have one, but in our plan to grow it and add some interesting story ends. And about Glory to Ukraine, in game competition, we set some rules about it. That game should look like in blue and yellow color gamma, but our game style not very much meant for this. So we add some attributes and messages for our enemy and finish. Я могу закончить? Yeah. During the development of the project, we gained considerable experience in teamwork, improved our soft and hard skills, tested new technologies, and had a lot of fun and few sleepless nights. Thank you for the attention. We will be happy to answer your questions. If you have it. Yeah, don't have it. Awesome presentation, really all in details, but you never worked together, so how it feels, if there was difficulties in job, or
what other ideas do you have? How Jam was for you in total? For me personally, Jam is a very interesting experience in my life, but because it's first time. But I already have experience in game development, but want to try in another road. Try to make. With some time it was be hard to like for someone to speak in teamwork because maybe like me, Vladimir, and other people didn't work in teamwork in Jam, so it was for the first time hard, but then it almost become as family. Well, here. For me, Jam is mostly about having a fun while you creating something and making some cool works for portfolio to, I don't know, to show your family, just like, oh, look, I've made up game. Yes, it's me. I'm cool. I guess Jam is mostly about for fun and joy. Experience, I think. About hard moments, because we don't know each other before. We don't know about expectations, what each team can do and what they cannot do. So sometimes we can, not can, we have to simplify our game and cut some mechanics because we don't have too much time to implement it. I think it's Okay, that's really awesome. Maybe somebody else has some question. Якщо ніхто не має інших запитань, тоді, гадаю, можемо переходити до наступної команди «Просто назва». Добре, дякуємо за увагу. Ви молодці. Thank you, everyone. Thank you. No problems. Наступна команда прямо зразу буде, чи... Як наступна команда Можна нам дати пару хвилин ще? Так, у вас ще є 5 хвилин. Презентацію, Нікіта, запускай запис. Секундочку, якщо можна. Я підготую просто все. А мені через Discord, правильно, шерити це все? Так. Ну, Мову якщо- презентації, яка тобі зручна, українська, англійська. Ми радимо англійську, бо у нас є іноземні судді. тобто зараз треба, якщо на англійською мовою розказати. Якщо тобі це незручно, може і українською. 50-50. Вирішуй сам, повна Ну, свобода дій. українською. Буде простіше. Тут були варіанти, хлопці розказували і українською, і англійською. Ну, в будь-якому випадку, якщо можна, я потім би просто записав на англійською. Супер. І змонтував вам, закинув, якщо потрібно би було. Скажіть, будь ласка, демонструвати спочатку саму презентацію? 10 хвилин презентацію, потім ще трошки геймплею. Ігру показати, так? Запустити? Так, у нас на презентацію десь 10 хвилин. Зрозуміло. Видно мій скрін? Так, видно саме слайд-шоу, видно слайд-шоу.
Добре, тоді ще раз всім привіт. Ми команда Midnight Reds. Були учасниками 22-го року, і з цього року чому би також не спробувати. За темою джему Roots у нас було декілька варіантів, і один варіант це наша гра Lorium. Це 2D casual гра, розроблена на Unity. Правда, тільки на даний момент під Windows платформу, але плануємо її потім, щоб було і на телефони портувати. Загалом у нас біля все крутилося біля коріння, щось коріння. Думали робити стосовно щось як предки або батьки, ну це так коріння. Але подумали, що це для цього всі здогадаються. Тому ми всі згадали Marvel, і нас трошки надихнуло це. Самий Грут ігра. І у нас вийшла ігра Лоріум з історією те, що це далека планета Лоріум, яка складається з 70% з землі і 30% з води. На самій планеті виразно замітно одне велике дерево – це предок Матріо, від якого залежить вся екосистема планети. На Лоріум проживають в симбіозі рослини і тварини, а також раса Денромус. Денромус – це деревоподібна атмосфера, антропоморфна раса Матріо і її подібні великі дерева. Є захисниками цілої планети, а також творцями Денромус. В енний день прилітає до планети об'єкт на вигляд астероїд з сотами – це раса Жраур. Ця раса складається з різних комахоподібних створінь, головними в них є матка Брюзда. Спілкування в них телепатичне плюс феромони. Жаури вже тисячоліттями проводять експансію космосу, захоплюючи планети, де є хоч якесь життя. Жаур використовує все живе на планеті, щоб можна було збільшити і прогодувати свою расу. А тобі, головному герою Денромус на ім'я Вайн, треба буде захистити Матріо і всю планету. Це ось така преісторія до гри. От ми бачимо саму планету і Матріо дерево. Сама назва планети Лоріум, Матріо і наш головний герой Вайн. Тут трошки ще сетів, як виглядав астероїд, сама Брюзда і її поплічники. Ось зліва ми бачимо скрін мапи, а також скріншот з ігри. Ну і в нас наступні плани – це, звичайно, портування на мобілки, додати більше рівнів, ворогів, додати також вибору героя, його вигляд, можливо, і гендерний теж буде вибір. Ну, відповідно, все привести до ладу і її потім запустити на Play Market і Apple Store. І це список нашої команди. Дякую за увагу. І зараз ми хотів вам продемонструвати саму ігру. Де у нас змінити екран? Ігру видно, так? Так. Тут наша предісторія. Можемо пограти, зайти в магазин, опції, команда, магазин. На даний момент нами було реалізовано тільки один скіл з 4, але це робочі моменти. Ми їх купуємо скіл і можемо пограти в ігру. Тут опис, як керувати ігрою, щоб було зрозуміліше для користувача. І сама ігра починається. У нас є мейн-атака, постійно це шипи. На якій вона клавіші? Ліва. І правда, тут трошки є у нас баг з ліаною. Треба нажимати на ліану лівою кнопкою, а потім правою, щоб вона відбувалась. Ми вже в нових релізах її поправили. І тут бо не вистачає атаки, треба зі скілами. Але так то потім вороги йдуть і доходить сама бос. Можна з рестарту гри.
але все одно ми не встигнемо. Ось таки те, що ми успіли за 7 днів, можна сказати. Дякую за вашу увагу. Супер. Можеш ще раз детальніше повторити про диверсифікатори? Диверсифікатори це? Ці додаткові підтеми, що є до кожної гри. Наприклад, не знаю, цього року їх було досить багато, навіть не можна всякі Я списати. зрозумів. Я зрозумів. Це Sharing is Caring, sponsored by Ага. GitHub. Ми Мгм. використовували GitHub. Ну, Git використовували. Так. І Create a Future. Create Future. Я вже не пам'ятаю там тема, що саме було. Угу. Треба глянути. Тільки Добре, 2. ці два. Зрозуміло, супер. А, ну, стосовно монетизації, я тут можна додати щось про монетизацію, бо загалом ти згадував, на які платформи випустити гру, але можливо ще щось можу додати. Ну, монетизація відбувалася в тому, що це би були. Відповідно, ми заробляємо поінти, щоб можна було в магазині купити, ти заробляєш поінти. Відповідно, вони без. Якщо тобі б не вистачало, тому що були б рівні досить складні, вони б відповідно ускладнювалися з кожним проходженням, і було б дуже складно без скілів. Скіли можна би було получати в самій грі за деякі досягнення, але так то буде і основна ідея, що треба буде очки купляти і скіни до головного героя і до дерев. У нас там вже є декілька варіантів. Різні дерева, ну, це треба розвивати все більше, я розумію. Але і такі плани. Можливо, ще рівні якісь відкривати додаткові. Супер. Ще що таке зауважив, такий стиль ігор, ну, він дуже поширений. Коли ти витримуєш в такому платформері кілька хвиль ворогів, башта на башту, ну, вона дуже поширена. Які переваги цієї гри Лоріума порівняно з іншими? У нас би був лор, так і предісторія. Не просто, щоб ну, це щось проста казуалка, яка ну, постійно щось безсмислено йдуть монстри. Чому і що, не зрозуміло. А у нас би був лор, і відповідно ми ще хочемо в планах розробити декілька дерев, що тобі прийшлося б захищати більше планету, не тільки одного це дерева. А й інші дерева це би були рівні, і кілька хвиль різних розвиток монстрів. Теж міг бути не один астероїд, а декілька. Прилітати потім. Ну і якщо в ідеалі, це щоб потім можна би було ділитися, зробити між друзями, щоб можна було розшарити, які у твоїх друзів теж є різні дерева і герої, і скільки ви вже захистили. Можливо, якщо нам вдасться там девелопер, що можна би було покликати на захист свого друга, щоб він тобі допоміг. Ага, я зрозумів. Ну, варіантів дуже багато є, але у нас ідей розвитку, але ну, на це треба час. Час і вміння. Зрозумів. Можливо, ще в когось є питання? Є якось питання? Схоже, що нема? Так. Схоже, що нема. Ну, Тоді дякую всім за увагу. Круто, дійсно круто. Чекаю оновлення інфи. Воно все тут буде. Докидай своїх друзів, щоб вони теж могли їх бачити. А ми, напевно, будемо далі чекати, поки у нас та перерва до 14:30 з іншими командами, і, можливо, ще навіть знайдемо ту команду ще одну, яка поки що її немає на сервері. А ви в Global Game Jam писали? Я писав, я навіть тегав, навіть закріпив, бо я там адмінку маю. Мені запускати так? Кернор. Так. Мені запускати так? Презентажку? Так. Окей. Так. Все видно, так? Так. Мені видно. Всім привітики. З вами Трикутник Entertainment, і сьогодні ми раді вам презентувати наш новий проект.
livefruit.bat. Перш за все, я б хотів, щоб ми трошки познайомились. В нашій команді є 10 людей. З них 3 дизайнери, 3 програмісти, 1 концепт-артер і 2 3D-модельєри. Ну і я проджект-менеджер, тімлід і капітан-трикутник. В мене до вас буде одне запитання. Чи задумувались ви колись над сенсом життя? Головна ідея нашої гри – це людина, яка шукає сенс життя. Ми підходимо до всесвітнього дерева життя, де вся інформація зберігається як у комп'ютері. Відповідно, в цьому самому дереві ми будемо шукати важливі для сюжету файли, відкриваючи їх по мірі проходження рівнів. Перше, що ви зустрінете як гравець, це консольне меню термінал. За допомогою нього ви будете рухатись в файловій системі дерева, відкривати нові рівні та переглядати або прослуховувати сюжетні файли. Також трішки згодом буде додана функція розрахування рівнів напряму в файлах гри або відображення прихованих файлів. І, звісно, так як це консольне меню, в ньому будуть декілька схованих цікавинок. Трошки детальніше про сюжет. Так як наш початковий сюжет гри є дещо психологічним та філософським, ми вирішили розділити пошук сенсу на 3 етапи: запитання, проблеми і використання. В майбутньому ми плануємо завершення гри декількома способами. До прикладу, не шукаючи цей самий сенс життя, бо навіть не шукаючи його, можна прожити життя щасливо. Головним персонажем, звісно, є людина. Але ми вирішили, що так як ми риємось в коренях інформації, нам варто надати йому аватар. Аватар кіберкротика, який буде шукати інформацію, пробираючись через фаєрвол дерева. А зараз цей самий фаєрвол. В нас є прості зайчики і зайць-бос, Аваст. У вас, напевно, виникне запитання. А чому зайчики? Наш головний герой має глибокі пізнання в міфології та древніх культурах. А заєць – це символ родючості та життя. І так гарно співпало, що зараз рік зайць. Ну і це є одним з наших диверсифікаторів. Цікавіше про механіки. Бій крота нагадує бойову систему Mountain Blade, де ви задаєте мишкою сторону, з якої буде нанесено удар. А ще у вас є дальня атака, яку можна робити як пастку для зайців. Бій зайців включає в себе переміщення та 3 види атак на різні дистанції. Ви будете дуже здивовані боєм проти зайців. Висока ж динамічність нашої гри досягається способом просування, так званим хуком. Ви можете притягуватися до будь-якої поверхні та навіть до ворогів. Так як наш кротик повзає по папкам, то рівнями виступають файли. Світ всередині файлів рівнів створений таким чином, щоб надати гравцю максимально різноманітний ігровий досвід. Паркур, динамічні бої та різноманітні пропорції цього. Також на багатьох рівнях будуть зустрічатися пасхалки і філерні короткий сюжет. Особливі саундтреки у кожного рівня. І загалом добре пропрацьовані звуки. Виступають одним з ключових елементів, що надає грі найбільшої атмосферності. А зараз ми хотіли б вам продемонструвати нашу гру у вигляді трейлера. Підсумок ви побачили на екрані. Динаміка, графіка, бої, пересування і, що головне, неймовірний звуковий супровід. Що далі?
Ми плануємо покращити анімації персонажів, зробити більше рівнів, додати нових ворогів, головоломки і розширити наш сюжет з пошуку сенсу життя на більшу кількість тем. Ми плануємо запустити нашу гру на таких платформах, як Steam та на itch.io, таким чином, щоб монетизувати їх за рахунок продаж і, можливо, в майбутньому за допомогою DLC. А тепер я хотів би почути ваші запитання, якщо вони у вас виникли протягом нашої презентації. Перше очевидне питання. Окрім зайців, які ще диверсифікатори? Окрім зайців, ще диверсифікаторами було те, що наш головний персонаж є не людиною. І прапор України. Щось. Прапор України ми вирішили додавати, оскільки він настільки. Ну, він був би не особливо очевидним. І, Ну, здається, ще жовто-блакитне один. на ілюстрації просто, але ілюстрація ще не додана, правильно ж? І ще також в нас диверсифікатором був рік зайця. І, відповідно, як ви побачили, як я продемонстрував в демонстрації, в презентації, у нас ворогами виступають саме зайчики. Зрозуміло. Загалом, як це було поєднати роботу 10 людей? Як я розумію, твоя команда найбільша на всьому Global Game Jam в Україні. Так, ми зібралися приблизно за місяць до Global Game Jam, щоб трошки, так сказати, навчитися працювати в команді, зробити якийсь невеличкий препроект, щоб зрозуміти, що нам підходить, що ні, як нам краще працювати. Але, звісно, було не без проблем. Були люди, які пішли з команди, були, які приходили, і в нашій команді були люди, які прийшли буквально за тиждень до джему. І насправді було дуже класним досвідом попрацювати над проектом за тиждень, враховуючи те, що в нас не було ні готових асетів, нічого. Ми все намагалися робити своїми ручками, і загалом ми задоволені результатом. Тепер тільки очікуємо на перемогу. То ще в когось є запитання? Ну, я можу також ще продемонструвати геймплей. То якщо ви готові пограти, то давайте О, я. точно, точно. Ти так нам заговорив зуби, що я і забув, що ти ще мав гру показати. Так. Молодець, це- якщо наша гарна презентація була. Хе-хе. Зараз я запущу гру. Сподіваюсь, в цьому білді немає якихось багів. Екран видно, так? Так. Окей, давайте не будемо починати з туторіалу, а почнемо з якогось рівня. А їх обов'язково всіх знищити? Ні, звісно, ні. У нас на мапах є два варіанти завершення кожного рівня. Одним з них є або вбивство всіх зайців, ай, мене застопили. Або знайдення всіх шматочків файлів. Ай! Це було дуже печально. Так, давайте. Можеш, будь ласка, показати туторіал, щоб показати всі механіки, які у нас є? Так, звісно. Ось, це буде перше, що вас зустріне в грі, це те, як рухатись. Відповідно, гравець може пройти трошки далі і отримати наступну підсказку для стрибків. Блін, що коли я тестив, не було такого класного туторіала. Такого не було, тому що ми його не встигли нормально зробити.
Відповідно, наш хук. Він на Q, і ви можете його використати. Таким чином. Оп. Далі. В нас також є деш, який допомагає нам просуватися в повітрі. Зараз я вам продемонструю. Так. Раз. 2. 3. І тут хуком далі. Деш на як працює? Він працює як невеличкий ривок вперед. Для того, Мені, щоб... я розумію, що таке деш. Чи я питаюся, які комбінації клавіш треба нажати? Це просто shift. Просто shift і dash іде в І сторону. поки камера. дивитися, в яку сторону ви хочете зробити цей самий деш. Супер. Так, тепер. Атака. В нас атаки, як я вже казав, подібні до Mountain Blade. Ви можете бити з різних сторін. Ось як бачите. Далі. Є також Wave Attack. Ви нажимаєте E, б'єте по повітрю. У вас генерується щось типу проджектайла. І, відповідно, знов натискаючи E, ви можете його запустити. І так, йдемо далі. Тут нас зустрічають зайці. Ось перший постріл у нас вже, другий. Там ракета в нас запускається, вона, звісно, не для закритих просторів. І насправді від неї було б важко ухилитися на туторіалі, тому ми вирішили, щоб вона тут просто була тільки, так сказати, філерно. Так. Окей, зайців зачистили. Йдемо далі. Тут є такий собі heal point, який відновлює нам життя. Ось раз, і в мене стало 3 життя. Далі, відповідно, невеличка демонстрація паркуру. І ось, відповідно, один з способів завершення рівня – це зібрати всі ось такі файлики. Це є частинами сюжетних файлів, які ви зможете підбирати на кожному рівні. І коли ви їх всіх підберете, ви можете піти до кінця рівня. Ось бачите, це відповідно так відображається кінець рівня. І він буде підсвічуватись зеленим, коли ви зможете на нього піти. Також ми хочемо додати мітку, щоб було зрозуміліше, куди йти на більш масштабних мапах. Або ви можете вбити всіх зайців, і таким чином вас автоматично викине з рівня. Тому що це один з варіантів проходження. Також я можу продемонструвати якісь інші мапи. До прикладу, давайте. Давай найскладнішу фінальну. Ну, це фактично найскладніша мапа. Я не буду її зараз насправді проходити, тому що на це у мене піде години 3-4, можливо навіть 5. Бо насправді наша гра дуже хардкорна. Грати, то вона пройдеться Да, швидко. і ще тут дуже страшний паркур на цій мапі, тому що ви будете досить часто падати, а тим більше вас обстрілюють зайці. І той, хто вб'є всіх зайців на цьому рівні, я йому пожму руку особисто, тому що це, це досить важкий челендж. Хоча, в принципі, на будь-якій мапі вбити всіх зайців це буде тяжко. Так, в мене летіла ракета. О. Бачите, вона самонавідна, і поки ви не будете від неї ухилятись, вона в 90% випадків вас задіне. Зрозуміло. Так. Раз. Добре, ще в когось, окрім мене, є питання? Якщо ні в кого немає запитань, то я, напевно, можу завершувати. Так, ви молодці. Насправді, якщо судити по минулому році, теж були команди, в яких була велика кількість учасників, 7, 8, 12 учасників в команді, то, як мінімум, серед великих команд ваш результат найкращий, що я бачив. Зазвичай чомусь такі команди не так добре оптимізовують час, щоб зробити хороший продукт. Тому ви великі молодці. Зразу видно, що там працювала велика кількість людей, гра наповнена. Думаю, іншим суддям також сподобається. Дякую за увагу.
Так, перепитаю ще раз, ви Project New Generation, чи вони готові? Боже, нарешті я згадав питання. А, до речі, а корені, з чим пов'язані у вас корені? Так, гарне запитання. Можливо, це не дуже очевидно, але файлова система комп'ютера, вона будується на тому, що в нас є корнєва папка, основна. І відповідно ми будемо йти до цієї самої корневої папки від листочків нашого дерева. Тобто ми будемо починати з якогось краю, щоб дійти до самої суті. Також, що в нас є коренями, це якби наш сюжет, тому що ми йдемо від чогось такого дуже дрібного до чогось великого. Як я вже говорив, ми розділили сцен життя на 3 етапи: запитання. Другим етапом було, здається, проблеми, і третім етапом це було використання. Відповідно, ви коли шукаєте сенс життя, як і, напевно, більшість молоді, ви починаєте задавати собі запитання: в чому його сенс, навіщо мені жити, або в чому ціль, в чому цінність. І з цього ви приходите до проблем, зв'язаних з моральним і матеріальним, і вашим внутрішнім я. Після цього ви переходите до так званого використання. Я вже, чесно кажучи, забув, як називається рівень. І тільки після цього всього ви дійдете до кінцевої точки знайдення сенсу життя. Це і Якщо ще є. в 2 словах, можна я скажу? Так. То ви знаходитесь, ви буквально пробираєтесь по дереву життя, від його листочків, від свого власне життя до кореню всього, що є в тому світі. Окей. Ми відповіли на твоє запитання? Та ні, ну та, відповіли. Можливо, в когось ще є подібні запитання стосовно сюжету гри, самої гри. Нема питань. Тоді супер. Ми будемо зараз чекати команду Project Name Generation. І оскільки трикутники мали йти після них, то, можливо, Galvanic Blast, якщо я правильно питаю назву, можливо, ви будете після Project Name Generation? Я знаю, тоді учасники команди. Працювати з відео. Старт. Там нормально там кому видно? Плюс? Ось з чого почати. Ще на англійській. Hello for all judges for which are judging our game jam, and thank you for all this work. And I don't know, do you have a salary for this, but thank you in advance. General information: me are 15 years old boy which study in school, and it's my first jam, and I'm created like a puzzle game, and I'm was referencing by a cyber world in Cyberpunk, and created some my vision of this world. This game was in itch.io and global jam site. Why my game is the best? First, this is interesting, and this game have a future because I can add big amount of levels, improve UI, improve some mechanics, and it can be more interesting. And with optimizing some features, it can be more good to eyes for sensible peoples.
I answer this question because in the next levels and levels which game have now, there are some interesting mechanics like 9 rooms when you're teleporting to room and you need to escape, or second level which are I have a good feedback from another people, and I think it's like a very interesting puzzle. Opportunities for updates. It's like not hard, and it was a plus because for solo player you can easily add new updates, and players will be fine. Like for wow, our game is updating, and main ways to update it's levels, audio, and UI. There is menu. I don't know. I'm mistaken. Feature of the root of win. It's one of my ideas. It's like add mechanic with sphere like this. When you move sphere, but there are some strange mechanic with this, and this will be programming, but not yet. And the menu. I'm working with this now, and it's not easy, but it's a question of time, not skills. Bug fixes. In the first release, there are some bugs, like a second and seventh level was in some situation is can't completed. When in second level walls was not destroyed, and on seventh level was some buttons do not working with cubes, and escaping box was not created. And I fixed the button which was too laggy, and texture flickering with motion blur, and there is more comfortable to play this game. Additional information is like no is opportunities for days. I created in the week after releasing ending global GGM, I adding the color of walls, which can change. They are changeable, and these are was created for sensible peoples, and the game have a really big future. So additional information, it's like I think this presentation is like maybe some judges will be ask me some questions, so I created this slide for на всяк выпадок. I know this word, so skip. And thank you for watching. Now it's gameplay, yeah, Kerno? Зараз буде геймплей, типа, да? Yes. Okay. So, okay, I will open my release game. Wait 1 minute, my computer is slow. Yeah, So, stop a minute. We да. just need some Yes. fixes right now. So we continue. Purpose of the game is like to complete at this moment in levels when you need to like press button, walls was destroyed, you need to move cube and press by the cube some buttons, and this can be explained all logic at this time, because I want to create new mechanic, new some abilities to complete the level.
And what I said on this level, these walls, some judges maybe was completing the level, and these walls do not destroy it. I was fix this bug, so when you press the button, walls will always destroy it, and this floor was always creating, but this button has a cooldown, so it was great his start locations. Now I created a settings which are have only color textures, cubes, buttons, walls, escape box, and it's all. But for sensible people, so like I say before on presentation, like can be colors like a blue maybe, and for someone it can be more more good, if I say like this, to play with these graphics. So and now I'm created, I'm fixed some code and created like a random symbols which are more like beautiful, because before it's like was be repeating sentences, and it was like not beautiful, if I can say like this. So go to 7 level. Someone asked me for like picking up the cube, but I'm still thinking about this, because some mechanic was created by moving the cube, and if start to if I add mechanic with pick up in cube, it can be make some it can be break some logic of this game, and it was like complicated some. So this 7 level, I added so button it cannot be pressed by human, and this level was full fixed box, so judges which can't complete this level can complete this for easily. So I don't know what to say, like maybe that Karen or That's all? я, ну, що я можу ще додати, може? Гаразд, добре. Тоді давайте зразу перейдемо до важливіших питань. Рути, от, що саме з головної теми джему ти тут реалізував? Можеш розказати трошки більш детальніше, ніж в презентації? Окей. Ой. Wait a second. Roots. In my game, root was like a root folder, because folder are created in root, like main folder and like some image or a folder, and folder was folder, and Okay, it's I like a file. understand the diversification which you used. I use diversification with GitHub and Slava Ukraine. Slava Ukraine was the some пасхалки. Some secrets on some levels, and yeah, no, yes, on some levels, and the buttons on main menu, and like this. So I'm using only 2 diversifiers. Okay, only 2. It's normal. Maybe you're not. You remembered about how to develop your game into the future?
How you counted on which platform, which kind of monetization for that game? Monetization and which platform? Yes. I do not think it was a good reason for was a good solution to create this game for like phones, or it has been very more improved for phones, like a graphic and big amount of all abilities. So I want to like improve this game to macOS, Linux, and all another PCs and like this. Monetization. I don't really think it's good monetization in game because it's nothing to buy like. And monetization, like you can't solve this level, you should to pay some $5. On my opinion, it's not good, but my opinion is can be changed. So main monetization which I was give my proposition like on store buy like some people buy game on Steam or another platform like Epic Games or itch.io, and these are maybe main monetization, and maybe with DLCs which are adding like 100 of many levels and like this. Добре, і зразу скажу наперед всім присутнім, особливо від метро, ніколи не починайте фразу «гра не монетизована». Ніколи. Все можна монетизувати, просто кожна річ монетизується по-різному. Загалом, інші учасники, що тут є, судді, чи є у вас питання? Як не як це джем, всі можуть Do you think задавати. it is possible to add cooperative multiplayer in your game? Cooperative multiplayer, I was thinking about it, and it can be real because like a good example is like Portal 2, which are very popular and have a cooperative players, and this way more interesting than solo. So if a game was improved enough and have a like a normal release, I will start working with co-op. Okay, thanks. Загалом чудова презентація. Більше впевненості, Дмитро, але я твоєю презентацією дуже задоволений, вона класна. Я би на українській би більш так впевненіше, але на англійській трохи складніше. Ні, просто. це справді це добре, що це добре, що ти зробив на англійській, навіть бодай спробував, бо як мінімум, коли ми будемо поширювати ваші презентації іншим суддям, вони можуть, наприклад, поширити твою гру кудись зі своїх інвесторів, замовників, а більшість з них це само собою іноземці. Тому англійською це просто чудово.